Привіт! А у цьому відео я розповім і покажу вам, як підготувати насіння моркви, щоб воно дуже швидко та дружно зійшло. В мене на каналі вже є декілька відео, в яких я показую унікальні способи вирощування моркви, використовуючи які вам не доведеться моркву проріджувати, бур'янів не буде і в кінці сезону ви отримаєте дуже великий врожай. Посилання на це відео залишу у правому верхньому куточку. Но завдяки цьому способу ви отримаєте сходи моркви вже приблизно на третій день після посіву. Для цього нам знадобиться невелика ємність. Я беру банку обсягом пів-літра. Висипаю туди насіння моркви, котре потрібно підготувати, і заливаю банку доверху гарячою водою. Температура води повинна бути приблизно 45 градусів. Якщо у вас нема градусника, можна перевірити за допомогою пальця. Вода повинна бути такою температурою, щоб на дотик вона була гаряча, але ви легко тримали у воді пальці. Тому що, якщо температура буде вище 50, то насіння просто звариться і сходів ви не отримаєте. А якщо температура води буде менше, то підготування насіння займе у вас дуже багато часу і не дасть суттєвих результатів. Потім насіння помішуємо і залишаємо так приблизно на 15 хвилин, поки вода не остигне. За цей час також потрібно декілька разів перемішати насіння. І через 15 хвилин ви побачите наступну картину. Більша частина насінин впаде на дно, а вода потемнішає. Потім ми беремо сіто, накриваємо зверху банку і зливаємо усю цю воду у якусь ємність. І після цього знову заливаємо насіння гарячою водою. І також витримуємо приблизно 15 хвилин. І до речі, ось вам корисна порада. Як зрозуміти, свіже у вас насіння чи ні? Тому що деякі виробники, буває, обманюють з датами на упаковці. Коли ви відкриваєте пакування з морквою, ви відразу повинні відчути приємний запах моркви. Це означатиме, що насіння моркви дійсно свіже. Якщо запаху практично немає, то значить у пакуванні вже старе насіння, і схожість його буде набагато менше. А також завдяки цьому способу можна перевірити свіжість насіння. Якщо після першого замочування насіння вода буде дуже темна, це означає, що насіння дуже свіже і на ньому багато ефірних олій, котрі ще не висохли. А якщо насіння вже дуже старе, то ефірної олії на ньому практично не буде, тому що і олія висохла, і насіння вже теж висохло. І вода після першого замочування буде світла. Це і означатиме, що насіння старе. Після другого разу, як ви можете бачити, вже більше насіння опустилося на дно, а зверху все одно залишилося трохи насіння. А це означає, що насіння, котре опустилося на дно, воно добре зійде і воно живе, а те насіння, яке так і плаває зверху, воно пусте і сухе. З нього морква не виросте. Тому ми беремо прямо з банки, змиваємо все насіння, яке плаває зверху. Залишаємо тільки те, що на дні. І тепер третій і останній раз заливаємо наше насіння гарячою водою. Цього буде достатньо. Як ви можете бачити, вода вже дуже світла, ми змили усю ефірну олію з насіння, тому що саме вона заважає насінню поглинати вологу з ґрунту. І тому насіння після посіву у ґрунт довго там лежить і не сходить. А якщо насіння посіяне невірно та невчасно, наприклад, дуже поверхнево і у сухий шар ґрунту, то таке насіння ніколи не зійде. А далі, щоб ще пришвидшити схожість насіння моркви, я роблю наступним чином. Беру невеличкий контейнер, на дно його вкладаю паперовий рушник і висипаю туди насіння. Рушник повинен бути дуже вологий, але насіння не повинно плавати у воді. Засовую цей контейнер у пакет і ставлю на 1 добу у тепле темне місце. Таким чином насіння буде краще поглинати вологу і швидше проросте. А наступного дня після цієї процедури треба буде висипати насіння на сухий паперовий рушник, трошки його просушити і посіяти насіння у підготовані грядки. А про все це я розповім у наступному відео, коли буду висаджувати моркву. Якщо інформація з цього відео була для вас корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступному відео.